Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Троє мешканців Луганщини підірвались на ворожій розтяжці у Новоайдарському районі. Поранених доправили у військовий шпиталь, повідомили в обласній адміністрації. За добу поранених трьох військових окупанти обстрілювали позиції бійців півсотні разів. Сьогодні на світанку з важких мінометів били по Новолуганському. З нуля годин сьогоднішнього дня вже нараховано майже 10 епізодів застосування бойовиками зброї, зокрема і забороненою. Так, поблизу Новотроїцького противник одразу після опівночі бив з артилерійських систем калібру 122 мм, 120 мм мінометів та озброєння БМП. Напруженою залишається ситуація під Донецьком. Ворог б'є по Авдіївці і Пісках. Як українські військові тримають оборону на стратегічній ділянці, розповість Руслан Сміщук. Вогняні Піски, зліва Авдіївка, прямо позиції бойовиків. Їхні прапори можна розгледіти навіть без бінокля. За останні кілька діб тут щонайменше мінус три будинки. Ворожа артилерія перетворила їх на згарища. Б'ють нещадно, розповідають наші бійці. Останні дні була така трошки напружена ситуація, бо наші противники атакували нас з важкого озброєння, були обстріли. То в них працювали міномети, артилерія по нашій території. Снайпер останні дні так само дуже непогано прострілював нас, тому вони нам розслаблятись не дають тут. Це вночі, а ось вдень трохи спокійніше. Щоправда, поодинокі ворожі міни все одно прилітають. Поки пересуваємося від позиції до позиції, чуємо кілька таких вибухів. Це обстріли по нас ідуть. Здається, десь 82-го міна. Це вони провокують нас на обстріли, щоб ми давали відповідь. В основному обстріли з міномета були. Оце що? Це підривають. Буває деколи. АГСом накривали також. Було декілька днів назад. Буває деколи підходять, от посадка, там, от видно, вони підходять звідти, там, близько не підходять, там, так, там, метрів 200-300. А ще звідси добре чути, як супротивник обстрілює позиції навколо Авдіївки. Там знову рвалися великокаліберні міни та снаряди. Уже котрий день поспіль у цій частині АТО йде ескалація. Руслан Смещук, Даніель Косаковський та Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер. У Києві застрелили радника директора «Укрспирту» Віктора Панкова. Близько 8 ранку в Дарницькому районі чоловікові кілька разів вистрелили в спину. Стріляли з машини червоної «Ауді». У столиці оголосили план перехоплення. Свого часу Панков очолював держпідприємство «Укрспирт». Серед версій поліції, зокрема, і його професійна діяльність, повідомив радник голови МВС Антон Геращенко. 32 людини постраждали в ДТП на Запоріжжі. Аварія сталася вранці на трасі у Мелітопольському районі. Зі слів очевидців, водій автобуса «Мерседес» обганяв фуру, яка спинилась перед знаком «Стоп». На високій швидкості виїхав на перехрестя і там влетів у маршрутку «Богдан». Від удару автобус перевикинувся. П'ятьох пасажирів у тяжкому стані забрала швидка. Інших постраждалих також доправили до мелітопольських лікарень. Причини аварії з'ясовують. До Мелітополя виїхала і наша знімальна група, тож більше подробиць у наступних випусках. На Закарпатті викрили цілу групу високих чиновників-корупціонерів. Затримали міського голову ЧОПа, одного з депутатів і начальника відділу міськради. За даними Нацполіції, чиновники вимагали від підприємця 4 тисячі доларів за дозвіл для встановлення МАФів. Відео затримання посадовців виклала у мережу місцева активістка Лариса Приходько. Проти хабарників відкрили справу, їм загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. На Буковині місцеві жителі підозрюють чиновників у земельних махінаціях. З'ясували, що ті передали ділянку сільського пасовища підставним особам, щоб потім продати. Ольга Паламарюк дізнавалася, як спритникам вдалося провернути незаконну оборудку. Жителька села Годилів Алла Осипова показує сільське пасовище. Цю ділянку 10 років тому для місцевої худоби відвоював її батько. Та нещодавно жінка побачила тут будівельну техніку.
У нас є документи, що нам дозволили без ніяких умов користуватись 1,5 гектара землі під пасовисько. Ось тут побудували будинки, вони на продаж. І ми думаємо, що тут теж побудують, близько біля міста побудують і теж будуть продавати. Але ніхто не думає про наслідки. Як виявилося, у цієї ділянки нові власники. Буцімто ще 2014-го сільська рада віддала 1,5 гектара жителям сусіднього села, котрі постраждали під час повені. Місцеві обурюються, будуватися тут вкрай небезпечно. Земля сунеться. Тут кар'єри колись були, так. Воно от видно, що тут робиться, да? І туди далі. Якщо підрити, вирівняти ці горби, то звичайно, що поїде то все звідти сюди і небезпечно. Люди упевнені, землю оформили на підставних осіб, аби потім будинки продати. Адже нерухомість в Годилові оцінюється сотнями тисяч доларів. Упевнені, оборудка не обійшлася без чиновників. Ви розумієте, голова. Хто у нас доступ має до землі. А ціна землі, вартість землі, звичайно, дуже дорога. В межах 5 до 10 тисяч доларів за сотку. Потихоньку застраюють. А ми де маємо пасти худобу, от я не знаю. Треба питати, що ми не в селі живемо, а в центрі міста. А от сільський голова всі звинувачення називає помилкою попередників. Мовляв, ділянка справді сува небезпечна та заборонити будівництво на ній не може, хіба попросити. Я розумію, є, ну як, люди переживають, бо тому що це є сувна територія, це є проблема. Тому я кажу, ми зараз попросили самого забудовника призупинити всі дії. Сесія сільської ради не має права скасувати державний акт. Зараз місцеві жителі збирають документи до суду, також написали заяви у поліцію та прокуратуру. А от хто відповідатиме, якщо через будівельні роботи на землі, яка і так тріщить по швах, постраждають люди, невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. На жебрацьке існування прирекли пенсіонерку Сумщини комунальні рахунки. Колишня вчителька отримала квитанцію за газ майже на 5 тисяч гривень. А коли не змогла її оплатити, комунальники відрізали газову трубу. Тепер старенька готує їсти на багаті, а односельчани збирають гроші, щоб погасити борги жінки. На багатті посеред двору 72-річна пані Світлана готує вже більше місяця. Ось суп мій, бачите? Шкурка, плава зверху. А це каша. Та каша можна і самому їсти, і собачки. Жінка майже 40 років працювала вчителькою. Каже, навіть не думала, що доведеться так доживати. Переходили мене квитанції і дійшло до того, що остання квитанція ось у мене вже прийшла. В общем, 5 тисяч пошти, 4 700. За борги жінці припинили газопостачання. Пенсіонерка переконує, це помилка контролера, яка у грудні записала на 30 кубів більше, ніж жінка використала. Я була в сумах, хотіла ж добитися правди. Нічого не добилась, приїжджаю, труба вже так висить. З 13 квітня. Далі ж цифри у квитанціях зростали стрімко, адже управління соцзахисту позбавило пенсіонерку пільг. Говорять, у законі прописано, що навіть за борг в 1 копійку можуть скасувати субсидію. Причиною того, що у абонента виникла така заборгованість, це те, що абонент, по-перше, не передавав показання лічильника, показники враховувалися розрахунковим методом. Тож односельчани вирішили самі назбирати грошей, аби допомогти жінці виплатити борг за газ. Утім, кажуть, це не вирішить проблему в цілому. Збирали кошти, хто скільки міг, ну, розумієте, в нас таких людей по селу, як Світлана Леонідівна, майже 30 чоловік. Тож теж пенсіонери, ті ж одиноко проживаючі люди є. Просто люди не сплачують те, що по квитанціям, або пізно сплачують, їм призупиняють субсидію. Із майже 5 необхідних тисяч гривень люди назбирали вже близько 3. Та окрім боргу, доведеться ще додатково сплатити за підключення газу. А це близько 200 гривень. Сергій Ружицький, Анна Валевська, Олеся Боровик. Новини телеканал Інтер. Сумська область. У селі Шостаки під Полтавою собака ледь не до смерті загриз 3-річного хлопчика. Малюк у тяжкому стані з численними ранами, а в селі намагаються розшукати агресивного пса. Наші кореспонденти теж там побували. Після 6-годинної операції 3-річний Артемко беззупинно плаче та скаржиться на біль. Хлопчика оперували 3 бригади хірургів. Дитина потрапила до реанімаційного відділення нашого в досить тяжкому стані, тому що мала множинні укушені рани обличчя і кінцівок.
Мама хлопчика каже, напередодні дитину забрала до себе свекруха. Саме там все і сталося. Готувала тут на кухні їсти, я полола огород. І чуємо крик же ж якийсь. Я тож вискочила, вона фата вже малого, а воно вискочили якісь бездомні собаки в яру, а він до козлята маленьких пішов, козлятка були припнуті. Сам же Артемко, опритомнівши після операції, розказує зовсім інше. Це була собака небродача, а сусідська. Вони з мальчиком гуляли, бабушка була на городі, вони пішли в двір і там покусала та вбіріта собака. Але чи саме собака напав на дитину, мати не знає. Сусід Микола, наприклад, переконує, його великий пес помер кілька днів тому. Вона малюсенька, у нас більша раніше була собака, а зараз маленька, чорненька, маленька, ну, французький бульдог. Тож тепер за пошуки пса-нападника взялися правоохоронці. В рамках кримінального провадження поліція здійснює заходи, направлені на встановлення собаки, яка здійснила напад на дитину, а також, якщо вдасться встановити, той власника. Чи взагалі з'ясувати, це бездомна тварина або в неї є конкретний власник. А поки що на хлопчика чекає складне і тривале лікування. Медики сподіваються, що Артемкові таки вдасться зберегти зір, хоча б на одне око. Олена Легейда, новини, телеканал «Інтер», Полтавська область. Сенат Нідерландів сьогодні голосуватиме щодо угоди про асоціацію Україна-ЄС. Якщо документ ухвалять, угоду нарешті ратифікують. Раніше, в лютому, нижня палата парламенту вже дала свою згоду. Нагадаю, торік у квітні на референдумі більшість нідерландців проголосували проти асоціації. Але, незважаючи на це, пізніше на саміті ЄС уряд країни пішов на поступки в обмін на так звану Брюссельську декларацію. Цей документ чітко визначає, що угода про асоціацію не передбачає перспективи членства в ЄС, не є гарантією військової безпеки чи фінансової допомоги і не дає українцям права на проживання чи роботу в країнах Євросоюзу. Розпочати процедуру імпічменту Трампа закликали 10 американських міст. Органи самоврядування вже направили відповідну резолюцію Конгресу. Раніше активісти вимагали розслідувати факти російського впливу на адміністрацію президента, бізнесові справи Трампа і ймовірне втручання під час виборів 2016-го. Згідно з процедурою, імпічмент може розпочати тільки Палата представників і тільки за рекомендацією юридичного комітету. Пхеньян знову похвалився успішним запуском балістичної ракети. Випробування відбулись напередодні, але про результати традиційно Північна Корея повідомила наступного дня. Це вже третій запуск менш ніж за тиждень. За даними південно-корейських військових, ракета пролетіла близько 450 кілометрів і впала у Японське море. Одразу після запуску Південна Корея і США провели спільні військові навчання з надзвуковими бомбардувальниками. Тренування у повітрі над Корейським півостровом розлютили Пхеньян. Державне телебачення навіть повідомило, що американці планують скидати на КНДР ядерні бомби. Уряд Молдови оголосив 5 російських дипломатів персонами нон-грата. Вони мають покинути країну протягом 72 годин. Ноту з відповідною вимогою вже передали посольству Російської Федерації. Імен дипломатів не називають. Відомо, що серед них помічник військового аташе посольства Росії в Молдові Олександр Грудін. Спецслужби вважають, він співпрацював із молдовським екс-депутатом, заарештованим за шпигунство і державну зраду. Президент Молдови Ігор Додон рішення уряду назвав недружнім. Москву поруйнував потужний ураган. За останніми даними, 16 загинули, до 150 травмовані. Рівень небезпеки у російській столиці підвищили. Синоптики припускають, що стихія повернеться. Понад 35 тисяч працівників міських служб і майже 5 тисяч одиниць техніки працюють на вулицях міста. Аварійні бригади відновлюють пошкоджені опори, ремонтують огорожі і вивозять повалені дерева. В Японії вперше випробували сферичний дрон. Літальний апарат оснащений не камерою, як більшість квадрокоптерів, а круглою рамою із багатьма світлодіодами. У польоті вона швидко крутиться, завдяки чому запрограмовані світлові точки складаються в єдину картинку. Такий дисплей може відображати будь-яку інформацію. Апарат планують використовувати в рекламі і розважальному бізнесі.
Поєднати приємне з корисним вирішили в Японії. У Токіо відвідувачам громадської лазні читають лекції просто під час водних процедур. Так, керівництво сподівається привабити нових, молодших клієнтів. Коштують такі курси лише $4. Фіксованих тем немає, усе залежить від учителя. А викладати може будь-хто. Ініціатори акції вважають, що без одягу люди рівні, тож здатні швидше долати бар'єри у спілкуванні. Найдорожчу у світі модель Rolls-Royce представив британський концерн. Новенький автомобіль обійдеться власнику у $13 мільйонів. На чиє замовлення створювали Rolls-Royce Sweeptail, тримають у секреті. Відомо, що над ексклюзивною моделлю працювали кілька років. Усе збирали традиційно вручну. Салон оздоблений дорогими сортами деревини, шкіри і коштовного металу. У Китаї вигадали оригінальний спосіб позбутись органічного сміття. Відходи не знищують, а відгодовують ними личинок. Про екологічні та економічні переваги дивіться в нашому сюжеті. 42 мільйони кілограмів лише органічного сміття. Такі гори непотребу щороку продукує найчисельніша у світі нація – китайці. Упоратися з цією кількістю сміття особливо за короткий час дуже складно. Та працівники невеличкої ферми у провінції Сичуань знайшли не лише швидке, а й екологічне рішення проблеми. Я дивлюся, скільки тут кухонних відходів, і тоді розраховую, скільки комах кинути. Вони упораються із залишками їжі дуже швидко. Це личинки так званих жадібних мух або ж чорних солдатів, які можуть з'їсти удвічі більше, ніж важать самі. І це лише за 4 години. Їм смакує усе – фрукти, овочі, риба чи навіть залишки м'яса. Відходи для личинок доставляють із 2000 місцевих ресторанів. У ресторанах китайці зазвичай замовляють чимало їжі, стільки, що не можуть з'їсти. Через це з'являється так багато органічного сміття. Переробка його таким чином видовище не зовсім приємне, але працівники ферми не жаліються. Навпаки, називають цих комах божим дарунком, адже на виході після деяких перетворень ферми отримують добрива для своїх полів. Це дуже добре для довкілля. Ці комахи можуть переробляти кухонні відходи та олію. Вони – найбільший дарунок Всевишнього, який тільки міг нам дістатися. Ми маємо використовувати їх на благо. Використовують цих комах не лише для перероблення непотребу, а й як корм для худоби. Отож, китайці вирішують ще одну проблему – продовольчу. До того ж, личинки чорних солдатів допомагають ще й підняти економіку. Щороку завдяки їм невеличка ферма заробляє $29 тисяч, що для цієї місцевості та й взагалі для Піднебесної – чимала сума. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. А київські активісти закликають містян зазирнути у власні смітники. Вони підрахували, у звичайному сміттєвому відрі українця понад 20 різновидів відходів. Та переробляють із них трохи більше 4%. Усе інше десятиліттями гниє на сміттєзвалищах. І ось нещодавно у столиці з'явилося перше сортувальне підприємство. Як воно працює, бачила Поліна Спасенко. Разные металлические упаковки, жестяные, алюминиевые. Есть два контейнера для стекла. Прозрачне стекло, цвітне стекло. А ще сирий одяг, батарейки, поламані гаджети і 10 контейнерів для пластика. Євгенія демонструє сміттєву колекцію. Тут зібрано понад 20 видів відходів. Все чисте, в окремих контейнерах і готове до переробки. Що можемо, досортовуємо, що ні, відправляємо переробочнику, він вже там сам посмотрить. В Києві це перша станція глибокого сортування непотребу. Працює вона трохи менше 2 тижнів. Активісти вже відправили на переробку не 1 тонну відходів. Хрестоматійний пакет з пакетами тут назбирали за 2 доби. Поліетилен – найпопулярніший різновид сміття. Ось такої упаковки можна зробити гнучку крівлю лежачого поліцейського чи кришку до каналізаційного люку. Важко повірити, але таке сміття українські підприємства змушені купувати за кордоном, каже Євгенія. Для прикладу, польський вживаний поліетилен коштує 3 гривні за кілограм. Такий самий вітчизняний, удвічі дорожчий. В Україні його майже ніхто не сортує. Про інші відходи годі й говорити. При цьому один українець за рік викидає близько 300 кілограмів сміття. Це тільки ТПВ. Якщо ми будемо рахувати взагалі всі відходи, там більше 1000 виходить. Тому що в нас є будівельні відходи, тваринництво і так далі. Переробляють при цьому трохи більше 4% відходів. Те, що вдалося відсортувати. У Києві сортувати сміття намагаються вже давно. Втім, спроби ці щоразу зазнають поразок. Ось і тут, в контейнері для пластику, скло.
Як правильно позбуватися сміття, щоб воно отримало друге життя, вчать тут таки на станції. Свій пакет принесла маленька Марічка. Пляшечка, да, я вже бачу, що це пляшка біла, непрозора. Зрозуміло. Пантики від цукерок. Ага, пантики. Ну це взагалі паперові. Дітям це дуже подобається, це виглядає як квест. Вони шукають там, ага, це куди, сюди, сюди. Тобто ми вважаємо, що вони скоріш навчаться, ніж навіть їхні батьки. Головна вимога до непотребу – чистота. Брудні пакети та упаковки для перероблення не підходять. Також треба зважати на маркування тари, каже Євгенія. Станція біля метро Васильківська працює щодня, у будні – з 2-ї години. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Герой нашого наступного сюжету був поранений під час звільнення Широкиного від російських окупантів. Тривалий час Павло був прикутий до ліжка та знайшов у собі сили і став на ноги. Навіть більше, потрапив до української збірної, яка братиме участь в іграх нескорених. Це міжнародні спортивні змагання поранених військових, які цьогоріч прийматиме Канада. 14 лютого 2015 року українські військовослужбовці звільняють Широкино від бойовиків. Це вже четвертий день запеклого протистояння. Лише за цю добу загинуло 8 наших бійців. Ще 20 були поранені. Серед поранених був і доброволець Павло. Той день він запам'ятав на все життя. Мені попало в обидві ноги, в руку, в плече, але найстрашніший осколок залетів під бронежилетом, і він внутрішні органи, там кишки порубав, кістку трохи покрошив. Вивезли мене на автомобілі з пробитими колесами, дуже так мене все боліло. Вивезли швидко, що мені пощастило, бо в мене була внутрішня кровотеча. Після цього 8 місяців у лікарні, 6 операцій та майже рік реабілітації. Хлопець, який раніше займався спортом та вів активний спосіб життя, не міг навіть підвестися. Я лежав, я нічого не міг більше робити. Мені давали надавати кульки, щоб легені якось працювали. Через тиждень десь мені сказали, що треба сідати, що весь час лежати – це дуже погано. І мене підіймали, я сидів по хвилині там максимально. Ще через декілька днів мене почали підіймати. Тобто спорту взагалі про це мови ніякої не йшло. Однак зараз зі штангою присідає і на тренажері веслує. Готується до міжнародних змагань ігри нескорених. Дізнавшись, що Україна уперше набирає таку збірну, Павло вирішив спробувати свої сили. Почав активно тренуватися та пройшов відбір з-поміж сотні суперників. Це дуже велика честь для мене. Я неймовірно радий бути тут. Це означає, що також можна бути корисним для своєї держави, вже повернувшись із пораненням. Разом із ним до збірної потрапили ще 29 незламних духом бійців. Половина з них увійде до основного складу і вирушить у вересні до Торонто. Остаточні результати відбору оголосять уже за тиждень. Магда Краєвець, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». І на цьому я дякую вам за увагу і прощаюсь до вечора. Чекатиму цієї студії о 17:40. Вдалого дня!